Карантин карантином, а життя триває. Запорізькі комунальники почали наводити лад у місцях відпочинку. Роботи з благоустрою стартували з парку Перемоги. Головне завдання – покосити траву, аби ефективно впроваджувати міську програму з боротьби з карантинними рослинами. Карантинними можуть бути й не тільки обмеження, а й рослини. В Запоріжжі боротьбу з ними, як завжди, розпочинають ще навесні. Покос або механічний спосіб – один з трьох затверджених програмою боротьби з карантинними рослинами. Ще є методи хімічної обробки та фітоцинозу, але їх застосовують трохи пізніше. Наразі важливо прибрати залишки рослинності, аби запобігти формуванню квітучих паростків, що і провокують алергію. Окрім того, що косять траву, почали і роботи з благоустрою. Так парк Перемоги в Запоріжжі готують до травневих святкувань. І хоча через пандемію невідомо, чи будуть вони взагалі, занедбати парки не можна. Покос травы обязательно, полив деревьев будет, привезут 22 числа 10 тысяч цветов, которые мы сажаем на клумбах под 9 мая. Будет оно происходить, не будет, это зависит не от нас. Полив будет постоянно, покос травы, побелка закончится, единственное закончится покраска и побелка. Окрім парку Перемоги, до ладу приводять і інші місця відпочинку. Через обмеження Кабміну красою цих місць поки що можуть насолоджуватись лише комунальники та поліцейські, які тут патрулюють. Але згодом, коли карантин закінчиться, запорізькі парки і сквери радо приймуть гостей.